Бадьорого ранку, нині четвер, 24 жовтня. Це новини на ЮА Чернігів і з вами їх ведуча Діна Вонг. Перемогу на чемпіонаті світу з сумо чернігівська спортсменка Аліна Дуженко присвятила сину Марселю. Це її перша світова нагорода після його народження. У Японії, де проходив чемпіонат, чернігівка боролася з сумоїстками з Естонії, Норвегії, Японії і Росії. Чемпіонат світу зібрав більше 600 сумоїстів з 30 країн світу. Як вдалося чернігівській чемпіонці вибороти золото, розкаже Дар'я Янушкевич. Це кадри з фінального поєдинку Аліни Дуженко проти російської сумоїстки. В трико з дівочим прізвищем Бойкова вона перемагає свою суперницю. Готується до змагань Аліна тут, у залі Центру спортивної боротьби на Балу у Чернігові. Перше, що восьмиразова чемпіонка світу робить перед тренуванням – намотує маваші. На тренування я можу так сама, але на соревнованнях мотають. Якщо маваші розв'язуються, то це пораження. Тут вона тренується двічі на день. Оскільки Аліна Дуженко – єдина сумоїстка у спортивному центрі, її суперник – директор Центру боротьби Костянтин Ноткін. Займається боротьбою Аліна Дуженко почала 22 роки тому. За 7 років спробувала себе у сумо. В тому ж 2004 році вона вперше стала чемпіонкою світу. Найголовніше в сумо – це старт. Це жорсткий, швидкий старт, увага, тому що боротьба тривається долі секунди. Треба бути дуже внимательним, настроєним, зосередоченим. Це, мабуть, на старті найголовніше. Я кожен день, коли я тренуюсь по сумо і борюся, я завжди щось пробую. Я не ідеальна і у мене є помилки. Я кожен день працюю над помилками, я розглядаю свого суперника. Головне – не боятися і йти вперед. Свою перемогу на чемпіонаті світу з сумо Аліна Дуженко присвятила сину Марселю. Свою медальку я присвячаю своєму сину, тому що я вийшла заміж, родила синочка, роки 8, Марсель його звуть. Це моє серйозне змагання після декрету. Перший – це чемпіонат Європи я виграла і чемпіонат світу, який теж виграла. Всі люди думають, що це великі, толсті, може неуклюжі, це на перший погляд. Насправді це дуже цікава боротьба. 12 років тому Олександр Маркін тренувався і боровся з Аліною у поєдинках з дзюдо. Так вийшло, що я пішов по тренерській вже кар'єрі. Аліна залишилася спортсменкою, але вона скромніше, вона по дзюдо дуже добре виступала. Дуже добре виступала по дзюдо. Вона була чемпіонкою України на мастер спорту України по дзюдо. Вона є, мабуть, найтитулованою спортсменкою в Україні по сумо. Спортсменка взагалі від Бога просто. Хорошенька. Сама, як жінка, красотка. Ну, таких дуже мало людей в наше час. Дуже порядочний і хороший людина. І дуже сильна спортсменка. Дар'я Янушкевич, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному. Документи, художні твори, репродукції, світлини, фронтові листи часів Другої світової представлять сьогодні у військово-історичному музеї у Чернігові. Там відкриють виставку «Україна вільна», яка присвячена 75-й річниці вигнання з України нацистів. Усі предмети стосуються двох періодів з 1944 року – окупації та відновлення після звільнення міста від загарбників. Про це ЮА Чернігів розповіла Леся Світловська, кураторка виставки. Ознайомитися із експозицією можна буде до січня наступного року. Програма «Ранок» на ЮА Чернігів в ефірі вже за декілька секунд. Тим часом команда новин підготує свіжу добірку інформації на восьму. Нехай ваш день починається позитивно. І до зустрічі у наступному випуску.